Ми зараз генерували картинки по запиту перемоги України. Штучний інтелект може втілити в зображенні будь-який текст. Зараз кожен охочий може просто по текстовим запитом намалювати якусь картинку, яка йому подобається, потім намалювати такі багато картинок і їх скласти в якусь таку історію, щоб можна було в цьому напрямку розвиватися. Так дитяча уява допомогла створити неповторних персонажів. Я зробила свою собачку. А Соломійка тішиться намальованим за допомогою штучного інтелекту їжаком. Я планувала зробити як патріотичного їжачка, тому я вирішила додати такий фон. Це було дуже цікаво, захоплююче. Це я перший раз робила роботу такого виду. У процесі можна опанувати і складніші сюжети. Головне розуміти, що вміє цифровий розум. Це та річ, яка вже через півроку, рік повністю увійде в наше суспільство і буде на тому ж рівні знаходитись, як і мобільний телефон. Завжди поруч, завжди біля нас. Він буде і особистим інструктором. Та це не означає, що діти мають забути про спілкування та ігри поза телефоном. Саме тому інфоволонтери діляться принципами кібербезпеки. Ми розповідаємо також дітям, щоб не зробити щось погане, щоб не змалювати картинку якусь фейкову або іншу, або як розрізнити фейкову картинку від іншого. Ми намагаємося дітям пояснювати якраз з такого віку. Те, що виглядає як забавка, має іншу, глибшу мету. Навчити українців розрізняти брудний контент, який штампують росіяни, зокрема, з використанням штучного інтелекту. Вже використовує ворог і фільми за допомогою штучного інтелекту, тобто заміняються лиця і робляться в іншому контексті. І нам також треба створювати постери, нам треба створювати контент, треба створювати фільми. Все заради того, щоб українського контенту було більше. Якісний український контент – ефективна протидія російському інфотероризму. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».